Шановний Володимире Борисовичу, ви знаєте принципову позицію команди Радикальної партії Олега Ляшка щодо підвищення заробітних плат в країні, щодо підвищення реальних доходів українців. Ми з Олегом Валерійовичем подали поправку до держбюджету, мінімалка повинна бути 6 тисяч гривень. Для того, щоб досягнути цього, і для того, щоб доходи людей не були зжерті інфляцією, треба не продовжувати цей шлях набирання кредитів МВФ і сировинного експорту. Треба прийняти промисловий пакет реформ. Законопроекти про індустріальні парки, шановний Володимир Борисович, які ми з вами спільно напрацьовували, які ви включили в топ-35 пріоритетів. Чому вони досі не поставлені в парламенті? Чому ви не ставите питання руба від уряду по них? Для того, щоб залучати мільярди інвестицій, а не боргів Міжнародного валютного фонду. Створення експортно-кредитного агентства для здешевлення кредитів. Купуй українське, плати українцям, для того, щоб дати багатомільярдні замовлення українським заводам-виробникам, а не іноземний імпорт заходить в Україну, як ніж в масло. 30 секунд. Знищує робочі місця, робить мільйони українців вимушеними емігрантами. Давайте приймемо в цілому «Купуй українське, плати українцям» і прикриємо цю лавочку з надмірним імпортом. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Вчора Комітет промполітики і підприємництва прийняв рішення прийняти парламенту в першому читанні цей закон. Це революція, яка знімає реальні інвестбар'єри, які сьогодні заважають розвитку промисловості. Давайте піднімати доходи українців і розвивати промисловість. Дякую. Дякую за ваше запитання. Я хочу наголосити, що в 2017 році уряд прийняв план дій до 2020 року, в якому економічне зростання є одним із самих важливих пріоритетів. Зрозуміло, що у нас є багато системних проблем, які накопичились десятиріччями, які сьогодні нас стримують, в тому числі з точки зору економічного зростання, в тому числі і боргове навантаження, про яке ми можемо сьогодні поговорити, і в тому числі про зобов'язання міжнародні, які Україна приймає, але це дуже важко для нас є, для країни в цілому. Що стосується взагалі підходів, для мене дуже важливе економічне зростання, і ми маємо сьогодні його більше 3%, але цього є недостатньо, я абсолютно згоден з цим. Тому наступний пріоритет наш – це створити можливості для модернізації національної економіки, залучення інвестицій в національну економіку. В цьому питанні ми теж з вами прийняли, наприклад, я тільки приклад приведу, ми прийняли рішення про звільнити і розстрочку зробити по всім платежам при ввезенні модернізації обладнання. І зараз цей процес вже йде на 24 місяці. Думаю, що має бути продовжено. Це означає, що основні фонди будуть оновлюватись. Ми взяли деякі сектори, які ми сьогодні підтримуємо, які формують ВВП, наприклад, агропромисловий комплекс, сільгоспмашинобудування, де ми даємо точкову підтримку для того, щоб це розвивалось. Тобто макроекономічна стабільність, фінансова стабільність, економічне зростання для нас має величезне значення. Але також треба зазначити, що є і регуляції, які нам потрібно приймати, в тому числі і в парламенті. Тому ми вийшли з загальним пакетом, там є і ваше авторство, 35 законів, 12, по-моєму, з яких вже прийнято, які регулюють різні сфери життя і відкривають можливості до інвестицій і забезпечують відповідну стабільність. Тому ми підтримуємо, в тому числі, і що стосується спрощеної процедури підключення до енергетичних мереж компаній, тому що це є теж дуже стримуючий чинник, коли підприємство хоче розміщуватись. За останній час ми розмістили в Україні більше 150 промислових об'єктів в країні, модернізованих, і розмістили нових промислових. Це все нові робочі місця, і це має бути наша стратегія. Сильна економіка дасть можливість вирішити проблеми в багатьох сферах життя. І це мій пріоритет як прем'єр-міністра України. Але я наголошую на тому, що... 30 секунд завершити. І дуже важливо ще, це розумні регуляції. І ми розпочали наймасштабнішу дерегуляцію в країні з точки зору відміни безглуздих норм, які стримували взагалі можливості бізнесу до розвитку. Ми скасували порядка 740 різноманітних застарілих документів, які регулювали, це тисячі і тисячі сторінок тих регуляцій, які ще залишились з Радянського Союзу. Я вважаю, треба пришвидшити процес залучення інвестицій в державні компанії. Дякуємо.